Hello, my dear students. Today it's time for English lesson. You will need Quick Minds 3 Pupils Book and Quick Minds 3 Activity Book. So, let's start. Open your Pupils Books on page 68. Відкрити підручники на сторінці 68. The topic is fever. Тема – жар, висока температура. Але перед тим, як ми будемо виконувати завдання, давайте спочатку завчимо слова, які нам будуть попадатися в сьогоднішньому уроці. Отже, ви бачите на екрані слова. Let's repeat after me. Давайте повторимо ці слова за мною. Спочатку я, а потім ви. Feel ill – почуватись хворим. Temperature – температура. A virus – вірус. Get into – потрапити всередину. Kill – вбивати. Body – тіло. Fever – жар, лихоманка. Get better – ставати краще. Feel great – почуватись чудово. Stay at home – залишатись вдома. Let's repeat once again. Повторимо ще раз. Feel ill – temperature – a virus, get into, kill, body, fever, get better, feel great, stay at home. And now repeat with me. А зараз повторюємо разом зі мною. So let's start. Feel ill. Почуватись хворим. Temperature. Температура. A virus. Вірус. Get into. Потрапити всередину. Kill. Вбивати. Body. Тіло. Fever. Жар. Лихоманка, get better, ставати краще, feel great, почуватись чудово, stay at home, залишатись вдома. А зараз поставте відео на паузу та запишіть ці слова у словничок. And now let's go on. Зараз продовжуємо. Let's do activity number one. Давайте виконаємо вправу один. Read and talk about the questions. Прочитайте та дайте відповіді на запитання. Sometimes you feel very hot when you feel ill. We call this a fever. Інколи ти почуваєшся дуже спекотно, коли ти хворієш. Ми називаємо це жар. 1. When did you last feel ill? Коли ти востаннє хворів? I last felt ill in February. Востаннє я хворів в лютому. 2. What was the matter? Що трапилось? В чому була справа? I stayed in bed with fever. Я залишався в ліжку із
високою температурою і з жаром. 3. Did you feel hot? Тобі було спекотно? Yes, I felt very hot. I had a fever. Так, мені було дуже спекотно. Я мав жар. Activity number 2. Вправа 2. Read and answer. Прочитайте та дайте відповіді. A virus – вірус. Thermometer – термометр. Remember these words. Запам'ятайте ці слова. Let's read the text. Our body likes to be at a temperature of about 36.6 degrees Celsius. Наше тіло любить бути при температурі приблизно 36,6 градусів за Цельсієм. But sometimes a virus gets into our body. Але інколи вірус проникає в наше тіло. Our body wants to kill the virus, so it gets hotter. Наше тіло хоче вбити вірус, тож воно стає гарячішим. A small fever starts at about 37 degrees Celsius, and a fever above 40 degrees Celsius is dangerous. Маленький жар починається приблизно при 37 градусів за Цельсієм, а жар вище за 40 градусів за Цельсієм є небезпечним. The high temperature also lets us know that there is something wrong and we can do something to help us get better. Висока температура також дає нам знати, що щось не так, і ми можемо щось зробити для того, щоб почуватись краще. When we get better, our body goes back to 36.6 degrees Celsius again. Коли нам стає краще, наше тіло повертається до температури 36,6 градусів знову. Now, match the words 1, 3 to the letters A, C on the thermometer. З'єднайте слова від 1 до 3 із літерами A, B або C на термометрі. 1. Get to hospital. При якій температурі нам потрібно їхати негайно до лікарні? Yes, about 40 degrees Celsius, коли вище за 40 градусів. 2. Fever starting. Починається жар. Yes, about 37 degrees Celsius. Вище за 37 градусів починається жар. 3. Feeling great. При якій температурі ми почуваємося чудово? Yes, it's letter C. Це літера C. It's the temperature 36.6 degrees Celsius. Ми почуваємося добре при температурі 36,6 градусів. Remember this, and I hope you will be okay. Now, how do you feel when you get a fever? Як ви почуваєтесь, коли у вас жар? You can answer like this. For example, I feel hot and tired when I get a fever. Мені дуже жарко, і я стомлений, коли у мене жар. I hope that you will be okay and you will be healthy. Маю надію, що ви будете здоровими і у вас все буде гаразд. Open your pupils' books on page 69.
Відкрити підручники на сторінці 69. We continue to learn about fever. Ми продовжуємо вивчати тему «Жар. Висока температура». Let's do activity number one. Давайте виконаємо вправу 1. Read about what you can do if you've got a fever. Прочитайте про те, що ви можете зробити, коли у вас жар. If the temperature is below 39 degrees Celsius, you can stay at home and make sure you. Якщо температура нижче 39 градусів за Цельсієм, ви можете залишатися вдома і впевнитись, що ви 1. Get plenty of rest. Багато відпочиваєте. This helps your body to fight the germs that are making you sick. Це допомагає вашому тілу боротися з мікробами, які роблять вас хворими. 2. Drink a lot of water. Пийте багато води. Fevers can make you dehydrated. That means there is not enough water in your body. Висока температура, жар, можуть зневодити вас. Це означає, що у вашому тілі недостатньо води. 3. Wear cool pajamas and use a blanket that isn't too hot. Носіть легку піжаму і використовуйте ковдру, яка є не дуже теплою. Activity number 2. Вправа 2. Look and tell the girl what not to do. Подивіться на картинки і скажіть дівчині, чого не можна робити. Починайте так. Don't. 1. Don't sleep with a big blanket. Не спи під теплою ковдрою. 2. Зараз ставте відео на паузу, пробуйте дати свою відповідь, а потім вмикаєте відео і перевіряєте. Don't drink hot drinks. Не пий гарячі напої. 3. Don't do your homework. Get plenty of rest. Не роби домашнє завдання. Багато відпочивай. And now, let's do exercises in your workbook. А зараз відкрити свої робочі зошити з друкованою основою. Page 58, сторінка 58. And let's do exercise 1. Зробимо вправу 1. Match. З'єднай. So let's read. Temperature. Температура. It shows how hot our body is. Вона показує, наскільки гарячим є наше тіло. Virus. Вірус. Шукаємо відповідь. Можете поставити відео на паузу, знайти відповідь, а далі послухати правильну відповідь. Yes, it's A. It's a very small thing that makes us sick. Це дуже маленька річ, яка заставляє нас хворіти, яка робить нас хворими. 3. 36.6 degrees Celsius. Температура 36.6. Yes, it's E. It's a good body temperature. Це хороша, нормальна температура тіла. 4. Fever. Жар. Лихоманка. Yes, it's C. It's when you feel hot and ill. Це коли почуваєтеся гарячими і хворими, коли висока температура. 5. Thermometer –
термометр, градусник. D. It measures the body temperature. Він вимірює температуру нашого тіла. Well, and now let's do exercise 2. Tick the correct answer. Познач галочкою правильну відповідь. What to do when you've got a fever? Що робити, коли у вас жар або лихоманка? 1. Have a rest. Відпочивати. Go for a walk with your friends. Іти на прогулянку з друзями. Звісно, що have a rest. Потрібно відпочити. 2. Drink a lot of water. Пити багато води. Don't drink any water. Не пити взагалі води. Знову ж таки, ставите відео на паузу, вибираєте свою відповідь, а далі перевіряєте. Drink a lot of water. Тут ми ставимо галочку. Треба випити багато води, але не гарячої, а теплої. Далі. 3. Stay at home. Залишатись вдома. Go to school. Іти до школи. Yes. Stay at home. Залишатись вдома. 4. Wear warm pajamas. Носити теплу піжаму. Wear cool pajamas. Носити прохолодну піжаму. Yes, wear cool pajamas. Носити прохолодну піжаму. 5. Use a blanket that is hot. Користуватися ковдрою, яка є дуже теплою. Use a blanket that isn't too hot. Користуватися ковдрою, яка не занадто тепла, тобто яка дає нам можливість за температуру знизити. Yes, use a blanket that isn't too hot. Так, у нас є підказка у підручнику. Ось ми бачимо. Wear cool pajamas and use a blanket that isn't too hot. Так, дивимось далі. 6. Get to hospital when the temperature is too high. Іти в лікарню, коли температура занадто висока. Stay at home when the temperature is too high. Залишатися вдома, коли температура занадто висока. Yes. We have to get to hospital when the temperature is too high. Треба йти до лікарні. Ставимо тут галочку. На цьому наш урок завершується. Побачимось на наступному уроці. See you next lesson. Have a nice day. See you. Bye-bye. Гарного дня. До побачення.